Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 8 травня орієнтовно склали. Особового складу близько 25,5 тисяч осіб ліквідовано, танків 1130 одиниць, бойових броньованих машин 2741, артилерійських систем 509 одиниць, РСЗВ 179, засоби ППО 86. Літаків 199, гелікоптерів 156 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн – 1961, кораблі катери 12, БПЛА оперативно-тактичного рівня 360, крилаті ракети 92, спеціальна техніка 39. Найбільші втрати противника минулої доби спостерігалися на Новопавлівському напрямку. Дані уточнюються: Бий окупанта разом переможемо.